Одеський міжнародний кінофестиваль повертається до офлайну. Цього разу фокус конкурсної програми на національному кіно та кінофест 2021 року відзначатиме 30-й день народження України. На глядачів також чекають спеціальні програми українських стрічок, гала-прем'єри і ретроспектива. А просто небо демонструватиме стрічку Чарлі Чапліна. Для участі у конкурсному відборі учасники надіслали більше 200 стрічок, а відбіркова комісія звузила вибір журі до 6 повнометражних та 8 короткометражних фільмів. Якщо програма фестивалю вже в загальному доступі, то імена журі поки що тримають у таємниці. Звісно, більшість цих заяв – це були короткий метр, а частина повного метру. Ми дуже задоволені роботами і насправді є декілька фільмів, які ми дуже хотіли показати в цьому році, але ось вони чекають їх світових прем'єр. Тому загальна ситуація з українським кінематографом, мені здається, дуже оптимістична на даному етапі. Тому я раджу слідкувати за анонсами того ж Держкіно і дивитись, що ж там у нас ще вийде, бо я вам обіцяю, сюрпризи будуть дуже позитивні ось в найближчий час. У цьому році Одеський кінофест отримав 2,5 мільйони гривень від міського бюджету. Окрім того, на проведення свята кіно гроші у сумі 2 мільйонів гривень виділила область. Державне агентство з питань кіно теж не могло лишитися осторонь та підтримало національних кіновиробників 8 мільйонами гривень.